У роботі я завжди користуюсь системним підходом. Кожне рішення, кожна дія повинна бути ретельно спланована. Це запорука успіху. Мене звати Анжеліка Каланча. Я є генеральним директором Чернівецького обласного центру служби крові. Старанність. У наш складний час саме цієї риси не вистачає місцевому самоврядуванню. Ефективний менеджмент у медицині і всіх інших сферах має доводитися не на словах, а справами. Центр переливання крові динамічно розвивається. Ми оснастилися необхідним обладнанням для якості компонентів крові. Кількість донорів збільшилася більше, ніж у 2 рази. Я вважаю, що в місцевому самоврядуванні має бути менше політики, більше системної і кропіткої праці. І це є простий, але дієвий рецепт успіху для чернівців і всієї Буковини.